Народитись українцем або там кримським татаром – це природна така річ. А от стати українцем або кримським татарином – це треба все життя доводити. Ахтем Чийгоз – колишній політв'язень. 29 січня 2015 року був затриманий силовими структурами російської окупаційної влади. 11 вересня 2017 року засуджений так званим Верховним судом анексованого Криму до 8 років колонії суворого режиму. 25 жовтня Ахтем Чийгоз разом з іншим кримсько-татарським політв'язнем Ільмі Умеровим були звільнені від відбування покарання та видані Туреччині. 26 лютого ми вийшли під стіни будівлі Верховної Ради Криму проти наміру прийняти політичне рішення на підтримку Росії. За організацію цього супротиву вони мене кинули за грати. Мені вирок зачитували, перші строки були такі. Такий Ахтем Чийгоз, там Стулаєч, такого року народження, громадянин України. І я став аплодувати. Нарешті, за 3 роки постійних судових так званих процесів, де постійно мені намагалися вліпити оце громадянство Росії, тобто де бандитська держава, і я казав, і я робив заяви, що я не є, і ніколи не був, і не буду громадянином Росії. Ахтем Чийгоз, громадянин України, і там приговарюється, то це була моя перемога. Моя матір, вона померла, поки я був в тюрмі. Коли на похорони моєї мами прийшли десятки тисяч кримських татар, незважаючи на те, що в коло було стільки ФСБшників, які намагалися заважати. І кожен виходив і казав, що вашого сина зараз немає, він в тюрмі, але я ваш син, я ваш син. Коли я з тюрми вийшов, і мій тата, який мене не бачив стільки років, приїхав в Київ, я його стільки уговарював залишитись, і він сказав, ні, ти тут центр, там я.